Guess I was just another pit stop. Till you made up your mind. You just wasted my time, your own time. Всім привіт! Ми команда Взутік, прямий постачальник шкіряного взуття. Я Оксана, мама бренду, і команда з 20 професіоналів запрошує до партнерства. Якщо ти шукаєш нішу і надійного постачальника якісного товару, то ми перед тобою. У нас ідеальний товар – взуття, яке потрібно по декілька пар кожного сезону на широку аудиторію. Жіночі і чоловічі – тільки шкіряне взуття, виготовлене на кращих фабриках України. Висока гарантія якості товару і широкий асортимент забезпечить вам потік постійних клієнтів, які будуть зуватися у вас на постійній основі, приносячи дохід кожного дня. Тобі не треба вкладати гроші в товар, у нас наявності 20 тисяч пар взуття готове до продажу. Ми надаємо унікальний контент для вигрузки в свій магазин. Продавай наше взуття і отримуй свій прибуток. Ти можеш працювати з будь-якої точки світу і заробляти реальні гроші. Не знаєш, з чого почати? Просто напиши нам і ми допоможемо. До мого образу на день народження магазину я взяла саме ці кеди. Саме ця модель зараз є дуже модною і актуальною. А ще вони ідеально підходять під мою ортопед-устілку. А ось так вони виглядають на мені під мій шикарний образ. Всередині йде шкіряна м'якесенька устілка, тому вони мені зовсім не натерли ноги. Love a lover, sexy on the cover. Everybody knows. And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat.
Свою очікувану пару. Також у нас є можливість повідомити про наявність.